Тисни налаштування. Завантаження відео. Додаткові налаштування. Мову відео. Вибираємо українську. Мову назви та опису. Також. Після цього назва та опис відео, які ти завантажиш, будуть вважатися українськими в оригіналі. При цьому, якщо ти додав субтитри, глядач при бажанні зможе ввімкнути їх автоматичний переклад на свою мову при перегляді. Також ти можеш додати будь-яку мову, перекласти назву і опис самостійно, і те ж саме зробити з субтитрами.